皆さんこんにちは。ウクライナのアイデンティティです。ラジオパーソナリティは小野秋とエヴァ裸足でお届けいたします。どうぞよろしくお願いいたします。нашій українсько-японській аудиторії. З вами знову ведучі Акіона та Єва Хадаші у програмі «Українська ідентичність». さて、来月はロシアによるウクライナ侵攻から1年になります。こんなに長く続いてしまい、本当に悲しいことなんですが、日本ウクライナ文化交流協会では追悼の意を込めまして、2月24日にウクライナに平和を、ウクライナに栄光をということでコンサートを開催いたします。まず最初にエヴァさんにぜひご出演をお願いしたいということで、この度ご一緒させていただくことになりました。エヴァさん、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну пройшов вже майже рік. Бойові дії в Україні, на жаль, ще тривають. 24 лютого 2023 року, в річницю війни, Японсько-Українська асоціація культурного обміну планує благодійний концерт, присвячений встановленню миру в Україні. В концерті візьмуть участь як японські, так і українські виконавці. На запрошення Японсько-Української асоціації культурного обміну має за честь виступати разом з Акіоно у цьому заході. Щиро дякую. Арігато гозаємасу. Арігато гозаємасу, Єва сан. Танашимі ні стеймасу га. 出演していただく皆様をですね、ここでご紹介させていただきたいと思います。まず国際政治学者グレンコ・アンドリー氏、そしてモデルのナスさん、そしてウクライナから避難してきた9歳のバンドゥーラ奏者アナスタチア・プロチコさん、天理大学日野隆夫准教授です。チラシには掲載されていますが、詩人でありますボグダン・パブリーさんは都合によりご出演ができなくなりました。そしてシンギングボール奏者の水野ひとみさんです。シンギングボールの演奏もなかなか聞けないので、ぜひ皆様に聞いていただきたいです。Дозвольте представити інших учасників та виконавців. Це політолог-міжнародник Андрій Гуренко, модель НАСУ, 9-річна бандуристка Анастасія Прочко, дівчинка, котра евакуювалася з України, доцент університету Тенрі Такао Хіно. На афіші також був зазначений виступ поета Богдана Павлії, але через деякі обставини він не зможе приєднатися до цього проєкту. Також до концерту долучиться виконавиця Хітомі Мідзуно, котра представить гру на так званих співочих чашах. Це дуже рідкісний інструмент. Хотілося б, щоб ви послухали її виконання. Енсосуру артисту десга, гітаристу ва Яоші зайжу де Яоші вунка шінжіншо жу шоу саре машта Цуцуї Хіроюкі сан. そしてバイオリンは全国で活躍されています。金沢ジャズコンペティションで最優秀賞を受賞された玲子さん。そしてパーカッションは多くの著名人とも共演し、ヤマハ大会で最優秀賞を受賞されました和太鼓まで幅広く演奏する高野正明さんです。Також у проєкті задіяні такі талановиті та відомі музиканти, як гітарист Хіроюкі Цуцуї, котрий проживає у місті Яо, та котрий нагороджений мерією міста за високий внесок у розвиток культури та мистецтва. Скрипалька Рейко, переможеця джазового конкурсу Канадзава, котра активно виступає по всій Японії. Перкусіоніст Масаакі Такано, переможець музичного конкурсу Ямаха, котрий виступає з найвідомішими музикантами та грає на багатьох видах ударних інструментів. またこの日に小野秋2冊目の CD ブックの発売が決まりました。タイトルは 2.245AM です。ウクライナの民謡、戦時中ウクライナで流れている曲、オリジナル曲、朗読、そしてエヴァさんにもご参加をいただき、素晴らしい歌声をぜひ皆様にお聞きいただきたいです。У цей день також вийде другий альбом Акі Оно, книга та музичний диск під назвою 24 лютого, 5 ранку. В цьому альбомі будуть як автентичні українські пісні воєнного часу, так і авторські пісні, а також декламаційні твори. Вдячна Акі Оно, що у цьому альбомі є й українські народні пісні в моєму виконанні. Арігато гозаємасу. Арігато гозаємасу. І そして もう一人、日本在住ウクライナ出身のモデルナスさんにもご参加をいただいております。合計10曲を収録しています。全国の書店とアマゾンで販売いたしますので、どうぞ皆様よろしくお願いいたします。також у цьому альбомі задіяна українська співачка та модель Насу, котра проживає в Японії. В
Всього в музичному альбомі 10 пісень. Книга з музичним диском буде продаватися по всій Японії, а також на сайті Amazon. Будемо вдячні за вашу підтримку. 先ほど少しご紹介をいたしましたが、収録曲に関しましては、ウクライナの亡くなった方を弔い、祈りを込めたプリーネカーチャという歌や、ウクライナ民謡のリドナ・マティモヤ、また2017年に日本在住のオペラ歌手でもありますオクサーナ・ステパニュックさんのバンドゥラ演奏で作りました祈りウクライナへというオリジナルを新たにメンバーと収録し、2月24日から起こった内容を朗読にして収録をしました。エヴァさんにも2曲収録をしていただいておりますが、こちらの2曲をよろしければご説明とエヴァさんの思いをお聞かせいただければ嬉しいです。はい、アキさんありがとうございます。本当に楽しみにしております。はい、в альбомі представлені такі пісні, як «Плине кача», пісня «Молитва за українських померлих», пісня «Рідна мати моя» на музику Платона Майбора, де слова Андрія Малишка. Українські автентичні пісні у акапельному виконанні, переважно пісні українською мовою. Але є також авторська пісня «Акіоно. Молитва за Україну», написана японською мовою. Вперше ця пісня була записана у 2017 році у супроводі бандури. Партію бандури виконала оперна співачка та бандуристка Оксана Степанюк, котра проживає в Японії. В цьому альбомі «Молитва за Україну» була представлена у новому виконанні з іншим складом виконавців. Також буде зачитано про події війни. Акіоно повідомила також, що буде 2 пісні у моєму виконанні та попросила їх представити. Акіоно Хонтуні, арігато гозаємасу, хай. Дева, кьоку ва десу не, со десу не, джицу ва акі сан, но кьоку но сен такуші, то те му стекі де. Арігато гозаємасу. Сен со карен но кьоку мо, ма, втарі де іщу ню татеру у ірузі червона карена ма со нан десу керу, но мо цкала ретеру но де, до шо кана, до на кьоку шо кана то мутан десу га. でも結局戦争向けの曲だけではなくて、はい、何か本当にウクライナの伝統も紹介しようかなと思ったんですが、はい、ただ曲は山ほどありますからね。そうですね、もう本当にたくさんすぎて、はい、なんか数えきれないですので、はい、どうしようかなと思って、はい、本当はもう何枚でもアルバム作れそうなようなね、量なんですけれども、はい、結局一応、はい、2曲になるんですけれども、はい、そうですね、大しりディーキと、ショペトリヴチキ、ドゥネリヴチキですね、でもこれこそとかではなくて、はい、これ一応レイとして、はい、伝統的な歌のレイとして、はい、一応これからこうしようかなと思っただけなんですけれども、はい、でも本当はもっともっといろいろレコーディングしたいんですけれども、もっともっと紹介したいなんですが、今日の番組では実は、はい、まあ、他のまたウクライナのミニオ、はい、カペラのミニオを紹介したいと思いますけれども、はい、とても有名な、ウクライナのフォール歌手、はい、まあ、ちょっとそれはアートなんですが、はい、なのでこの曲はそうですね、選んだ曲は一応、はい、一応というかやはり日本でも結構ヒロインになると思いますので、そういう販売になると思いますから、はい、日本の方々にもウクライナ伝統的な曲、ウクライナ民謡、はい、あとは、まあ、内容ももちろんですけれども、あとはそうですね、歌い方、はい、サウンドも紹介しようかなと思ったんですね、はい、なのでこの曲を、はい、選択しましたけれども、でももっともっともっと紹介したいなんですがね。そうですね、本当、はいはいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。これの後でもちょっと言いますね。はい、お願いいたします。Так, в цьому альбомі є 2 пісні в моєму виконанні. Це автентичні українські пісні «Де йшли дівки» та «Що Петрівочки, дві неділечки». Акіоно дуже ретельно підбирала репертуар до цього альбому, наголошуючи на події воєнного часу. Вже була задіяна пісня «Ой, у лузі червона калина», котру ми з Акі у парі виконуємо під бубон на різних акціях. Я трохи вагалася, але запропонувала включити цей альбом 2 українські автентичні пісні у капельному виконанні, щоб і не забувати наші прадавні часи, нашу ідентичність, нашу народну творчість. Хочеться представити набагато більше пісень. Сподіваюся, що згодом буде і така нагода. それではコンサートのご紹介をさせていただきます。日本ウクライナ文化交流協会主催ウクライナ支援コンサート、ウクライナに栄光を、ウクライナに平和をということで、2月24日金曜日、八尾市文化会館プリズムホール小ホール、大阪府八尾市光町2-40におきまして、会場が
17時半、開演が18時半。チケットは一般全席指定税込みの前売りが3000円で、当日が3500円です。この収益金の一部はウクライナ人道支援に寄付されます。お問い合わせチケット販売は日本ウクライナ文化交流協会 072-926-5134 072-926-5134 まで。 E メールアドレスは info@nichiu.org nichiu.org です。またプリズムホールでもチケット販売をしていただいております。072-924-9999 072-924-9999 です。皆様どうぞよろしくお願いいたします。Надаємо, що концерт пройде у Prism Hall, це концертний зал в місті Яо, найбільший концертний зал, та евакуйовані українці можуть долучитися до цього концерту безкоштовно. Будь ласка, звертайтеся, як в Prism Hall, можете звертатися і до нас на FM Chao, можете звертатися до Японсько-Українського центру, будь ласка, повідомляйте. І ще раз наголошую, що для наших евакуйованих українців це безкоштовно. А взагалі-то квитки коштують по 3 тисячі єн і теж продаються і як в Prism Hall, так і в Японсько-Українському центрі. Концерт пройде 24 лютого. Початок о 19.30. Будь ласка, приходьте, чекаємо на вас. それでは曲紹介の方に移りたいと思います。本日はウクライナの民謡、有名なフォーク歌手ニナ・マトビエンコ、マリア・ミコライチュク、バレンティナ・カバリシカが歌う曲をお届けしたいと思います。まだ冬の祭日が続いていますので、キャロル本日のお知らせをお聞きください。А сьогодні дозвольте запропонувати до вашої уваги пісню у виконанні тріо провідних виконавець українських народних пісень Ніни Матвієнко, Марії Миколайчук та Валентини Ковальської. Оскільки зимові свята ще тривають, послухаємо колядку «Нині в нас новина».
さて、日本ウクライナ文化交流協会では、昨年インフラがたくさん破壊されて現地の NGO ドボロダーリの代表アンドリー・プチネフ氏から日本の使い捨て回路を送ってほしいという声が上がりました。ウクライナを温めようという使い捨て回路の支援プロジェクトを昨年から立ち上げました。Оскільки торік в Україні було зруйновано багато інфраструктурних об'єктів, та в цю холодну пору багато родин залишилося без світла та опалення, Японсько-Українська асоціація разом з громадською організацією «Добродарі» на чолі з Андрієм Бучневим розпочали проєкт підтримки – доставки по оселям одноразових японських грілок «Кайро». 全国からお問い合わせが殺到し、毎日電話が鳴りやまない状況が続きまして、カイロ担当部長の清水と共に対応をさせていただきました。たくさんのご支援をいただき、本当にありがとうございました。皆様から温かいメッセージをいただいたり、頑張ってください、応援していますとお言葉をいただいたり、少しでも何とかしたいという熱い思いを感じました。電話がずっとつながらなかったり、ご返信がすぐにできなかったりと、大変ご不備がありましたことをこの場をお借りいたしまして、心よりお詫び申し上げます。З усієї України надходило дуже багато запитів. Телефон пана Шімідзу, котрий відповідав за постачання, не замовкав. Пані Акі теж долучилася для допомоги. Користуючись нагодою, дозвольте висловити слова вдячності всім тим, хто допомагав у цьому проєкті, за щирі слова підтримки. Також дозвольте вибачитися за те, що не всім могли відповісти зразу. Україна кара кайро то каппмен номі о окутте хосій ということで、個人の皆様から直接国際郵便 EMS でのご発送をしていただけます方に当協会にご連絡をいただき、ウクライナの住所の方をお伝えしております。ウクライナから毎日連絡が入りますが、少しずつ現地には届いております。また回路の種類なんですが、ほとんどは送れるようになっておりますが、念のためにインターネットにて回路の種類を検索していただければ幸いです。З України попросили надсилати одноразові грілки Кайро та локшину швидкого приготування. На отримання адреси ми надіслали посилки міжнародною поштою ЄМС. Майже кожного дня ми отримуємо повідомлення про надходження посилок. Сподіваємося, що всі почтові відправлення вже надійшли до адресатів. 1箱240個ぐらいの使い捨てカイロを送るのに、実は送料が大体3万円ぐらいかかるんですけれども、なかなかいい方法がないかといろいろ打ち合わせをした結果、ウクライナは今マイナス10度から20度ぐらいにこれからなっていきますので、ウクライナの方々が投資をしないように、コンテナではなくて5日から約1週間ほどで届く一番早い方法での回路支援に取り組みました。また送料の目安なんですが、だいたい120個ぐらいで 6.2 キロ17,200円の送料、そして480個ぐらいでしたら25キロで5万5000円という送料の目安になっております。また貼る回路、貼らない回路、ミニや普通サイズは問わないということで聞いております。ただ日々戦況が変わっているため、1週間の郵送が現在は約2週間後に届いているという状況になっております。また引き続き回路だけではなくて、西ウクライナの避難所、ヘルソン、ザポレージャに取り残された人々へのご支援等のご寄付も受けたまっております。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。Пересилка цілої коробки – це 240 одноразових грілок Кайро – коштує 30 тисяч японських єн. Спробували продумати інші шляхи пересилки. В Україні зараз мінус 10, мінус 20 градусів. Як же підвищити постачання грілок? Вирішили надсилати не цілою коробкою, а у малих кількостях для використання приблизно протягом тижня. Нагадаємо, що ми продовжуємо збирати пожертви на підтримку тих, хто залишився в евакуаційних центрах на Західній Україні, також в Херсоні, Запоріжжі. Дякуємо за вашу небайдужість та допомогу. Дякую. 1000件入りまして、
本当に今すごいお問い合わせが殺到しているんですけれども、本当に日本の皆様、やっぱりカイロがやはり日本では、海外でもカイロはあるそうなんですが、日本のものが一番長持ちして性能も良くて大量に作っているということから、ウクライナの周りのヨーロッパからもカイロも入るそうなんですが、やっぱり日本のものが一番いいという連絡が入りまして、郵送料とても高いんですけれどそうでも、すね、はい。皆様が郵送料もありますが、たくさんウクライナに送りたいという思いを、それ毎多日、分3万、多分ウクライナの方々が分からないと思います。やっぱり300ドルぐらいと言わなきゃいけないですね、多分300、ね。そうですね、大300変でドすル、よ、そうで本当にす、本当に、本当に大高変い。ですね。1箱ですかね。240個なので、30個入りの1箱8つ分ぐらいですね。それで大体3万円ぐらいなんですが、それでも送料が高くても、ウクライナの現地の方は本当にありがたいということで、カイロどんどん今届いておりまして、お写真や動画が届いております。よかったですね。で、ウクライナの方の民族性がさらにこれですごいなと思ったのが、カイロ1つを渡しますと、その1つの温かい状態で2、3人の方が今私が使ったからあなたにどうぞと。もうそれを聞いても胸が締め付けられる思い、一つを分け合って使っているとお聞きします。もう本当にすごい状況なんだなと感じました。ありがとうございまあす。りが本当にとうご支援ざいありまがとうごす。ざいとんまでもす。ないです。ありがとうございます。それではここで文学のコーナーに移りたいと思います。ドニエプル出版より発刊しました、ウクライナの心よりフリホーリー・スコボロダの寓話の中からライオンと猿をお届けします。Перейдемо до нашого літературного куточку і зачитаємо байку Григорія Сковороди «Лев та мавпи» із збірки «Душа України» видавництва «Дніпро». ライオンが寝ている時の姿勢は仰向けで、まるで死んだように見えます。そういうわけで、ライオンが死んだと思って猿の群れが近づいてきて、動物の王様への恐怖と尊敬を忘れてジャンプしたりからかったりしてしまいました。起きる時間が来て、ライオンは体を動かしました。その時、ライオンがいるところまで同じ道で来た猿たちでしたが、7つの方向に散らばって逃げ出しました。少し落ち着いた後、彼らの中で一番偉い猿が言いました：「私たちの先祖はライオンのことを嫌っていましたが、やっぱりライオンは今もライオンであり、そして永遠にライオンはライオンです。結論、聖書においてライオンは悪口や不平を言われるシンボルです。愚か者は聖書は大昔の存在と思い、過去の遺物のように話しますが、その表現の中に永遠のテーマが隠されていることを理解していません。Лев спить у горілиці, а сплячий вельми схожий на мертвого. Юрба всіляких мавп, вважаючи його за мертвого, наблизились до нього, почали стрибати і лаятися, забувши страх і повагу до свого царя. А коли настав час збудитися від сну, зворухнувся лев. Тоді мавпи, прийшовши до нього одним шляхом, седмицею доріг розсипались. Старша з них, отямившись, сказала: «І предки наші ненавиділи лева, але лев і нині є левом і навіки віків». Сила. Лев – це образ Біблії, проти якої повстають та лаються поганські мудреці. Вони гадають, що вона мертва і свідчить про стихійну мертвоту, не враховуючи, що в тлінних її образах криється вічне життя і що все те встає і підноситься до такого: Бог наш на небі і на землі. それでありがはとうございます。ありがとうございます、エヴァさん。それでは日本語、ウクライナ語の実践的なレッスンをいたしましょОтже, практичні заняття з японської мови. Продовжуємо гуртати сторінки українсько-японського розмовника видавництва «Дніпро». Сьогодні розглянемо деякі вислови з теми «Здивування», «Невпевненість».最近出版されましたウクライナ語会話集の中から、驚き、疑問というテーマをしたいと思います。よろしくお願いしよろしくおま願いす。します。では、ネムジェ。
本当ですか。ネイムヴィルノ、ありえない、まあ、信じられないほど素晴らしいですね。はい。ヤクバメネズデボバル、驚きました。ありがとうございます。いや、こちらこそありがとうございます、はい、最初の本当ですかというのはネブジェ、ネブジェ、ネブジェ、はい、皆さん日本人もよく使います。本当ですか、本当ですか、はい、ネブジェ、ネブジェですね、はい、そしてありえない、信じられないほど素晴らしい、はい、というのがネイモビールの、ネイモビールの、はい、ネイモビールのです、はい、日本の皆様もぜひウクライナ語を覚えていただければと思います。ありえないネイモビールの、はい、そして驚きました。これ少し難しいですね。そうですね、もっと短いあるかもしれませんけれども、はい、でも会話中には、はい、ヤクブメネズデブバーレですね、はい、ヤクブメネズデブバーレ、はいはい、驚きました。もう一度エヴァさんにお願いいたします。ヤクブメネズデブバーレ、ヤクブメネズデブバーレ、はい、はい、皆さん少しずつこのウクライナ語レッスンも続けておりますけれども、また、たくさんのウクライナ語を覚えていきたいなと思っております。ありがとうございます。ではネブジェネイモビルのヤクブメネズデボワール、ありがとうございます。はい、それではですね、本日のレッスンはここまでです。お問い合わせ、ご質問等ございましたら FM チャオさんまでメールをお寄せください。 m@792.jp です。Дорога наша українсько-японська аудиторія, отже, наша сьогоднішня програма закінчується. Звертайтеся до нас на радіо FM Чао з електронною адресою m@792.jp. Не забувайте, що можна писати і українською мовою. З вами були ведучі Акіоно та Єва Хадаші у програмі «Українська ідентичність». На все добре!